Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Сьогодні в нас 9 грудня 2023 року. Зимівля у нас почалась, можна сказати. Бджілки зимують. Невеликі морози були оце декілька тижнів, можна сказати. З понеділка там наче тепло трошки піде, плюсова температура. Зараз десь біля нуля, -1, отак. Вночі буває там 5-6. Там може 8 градусів морозу. Ну це таке. Зараз пройдемо по пасіці, подивимось, як бджілки зимують. Ось ніхто тут не ходив. Там сліди тільки курочок. А тут сліди синичок. Синички літають. Ось скільки бджілок вони перебрали тут. І так літають, заглядують в льоточки. Якщо де бджілка виходить, то вони її, звісно, тут повністю замило нижні льоточки. Але повітря там вистачає. Верхні льоточки я повністю закриваю на зиму останні роки, тому що прийшов до того, що верхні льоточки, вони не потрібні. Тільки неправильно збирається клуб зверху. Ну, отака в нас вся. Ну зараз відкриємо, подивимось декілька вуликів. Як там бджілки себе почувають. Ну там підмор видно. Отут трошки волога. Видно трошки волога. Тут капелька. Отак то взагалі сухо. По вуглам, кругом сухо. Оце в мене тільки така мішковина лежить. От. Ну, рамочок тут. Скільки? Раз, два, три, чотири, тут 5. Ну, 5, 6, 4. Вон, якщо видно бджілки. Якщо видно бджілки. Спереду сидять. І, ну, як, в нижній частині, чи може до середини, ну, до верху не дійшли. Трошечки капелька вологи. Тобто волога, ну, трошечки є, але то якби нормально. Повністю сухо не повинно бути, тому що їм дуже тяжко мед буде брати. Ось тут підійшли до верху. Бджілки видно, да? Тут до верху підійшли, але сидять спокійно. Теж в передній половині. Так, закриваємо. Ну, це так. Такий початок, можна сказати, зимівлі. Такий початок зимівлі. Так, друге. Ну, в мене в основному у всіх вуликах по 2 сім'ї через суцільну перегородку. О, тут теж от сухо, ну там трохи капелька, вон видно. Капелька, і замерзла. Це тут мороз замерзла. Так, дивимось тут. Ну теж, от їх і не видно внизу там. Значить, лишні рамки я всі поприбирав. Оце отак відставляв. Коли вже в клуб повністю зібрались, отак відставляв. Потім останню рамку. І якщо вже бачив, що там зібрався клуб, то цю вже останню я не трогав. А всі, що лишні тут були, я всі прибрав. Ну і покажу куди. Оце так. Тут теж десь рамок 5, мабуть. А тут скільки? Раз, два, три, 4, 5. Теж 5 рамок. Ну там внизу, спереду бджілки. Ну нормально. Трохи волога є така, якби не критична, але вона їм і потрібна, тому що якщо повністю сухо буде, якщо бувають такі сильні морози, вітра, то виморажує все. І тоді бджілки не можуть, мед кристалізується, не можуть його взяти. Тому не можу відкрити. Так, тому, в принципі, невелика вологість там повинна бути. Якась, скажімо так, оптимальна. Ну, те ж саме, так, тут раз, два, три, 4, 5, 6. Тут навіть аж 7 рамок. Ну, це я лишні всі прибрав. Оце на 7 рамок. Це, якби така, в мене в основному то поменше рамок. Ну, і там десь внизу клуб. Ну, видно, спереду, вон там і вони. Не знаю, я так приближу, якщо видно буде. Мабуть, не видно, там темно. Але чуть що гудуть. Так, нехай зимують. Ну і тут отак от трохи так волога. Трохи волога випаровується. От тут те ж саме. Теж десь там внизу вони. Раз, два, три, 4, 5. Тут на 6 рамок. От, попереду всі.
передній частині. Тобто зібрали всі класично, нормально, нічого їм тут не потрібно. Оце в мене або мішковина лежить, або раніше я така, якщо хто запитував, туристична палатка така була в мене. Ще така стара. Оце я її порізав кусочками такими. І теж вона виконує, добре виконує роль холстинки. Так. Оце у мене два таких матеріали. За утеплення, якщо хто, подивимось, слідчий. За утеплення я буду класти, розкладувати десь після Нового року, перед сильними морозами. В нас десь числа, може, з 10 з 15 січня вже починаються морози. Ну і тоді я вже порозкладую таке легеньке утеплення. Ну так же. Там внизу, спереду, внизу. І ще раз кажу, от воно тут навіть не прополюсовано легенько, бо я це все отодвигав і ці всі крайні рамки забрав. Меду, щоб побачити, он скільки там меду. Оце у рамках ось я прибрав, тобто мед практично донизу. Ну, є трошки там підмор. От, меду їм тут достатньо, до самої весни. Нічого їм тут не потрібно. Тут теж сухо. Так. Ще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тут 7 рамок. Теж ось клуб зібрався, якщо видно. Шумлять, якщо чути. Ну, оце так. Так. Ну, пройдемо, а ну тут ще подивимось. Так. О, тут взагалі ось є скільки рамок, зараз подивимось. Вон підмор. Підмору скільки. Тут трошки посипалось. Або ж кліщ, можливо, або ж стара бджілка відійшла. Тут зимують взагалі 3 рамочки. От раз, два, 3. Теж я позабирав, вон посипались як. Бачите? Посипались. Ну, 3 рамочки. Думаю, що все-таки перезимують, тому що їх грітиме сусідня сім'я, яка з цієї сторони. От. Ну тут теж трохи посипались. От. Але зимують. Зимують там внизу. Ну не знаю, вже весною будемо дивитися, як матка, як перезимують. Тобто поки що зимують. Так. Ну, пройдемо тут, глянемо. Тут теж ось синички попрацювали. Ось видно їхні сліди і бджілки. Так, ну не знаю, глянемо цю. Так. Те ж саме тут у мене із палатки така лежить. Холстинка так. Раз, два, 3, 4, 5. Теж десь там внизу, спереду. Ну, оце кругом така. Так, ну можна ще подивитись нуклеуси, ті, що я в минулому році заселив. Ось тут нуклеуси такі в мене. Ці нуклеуси, значить, в них маточки вирощував я по 4 місця тут, 4 місця. І на зиму я по 2 пооб'єднував, суцільну перегородку і зимують по 2 сім'ї. Оце так. Ну, тобто точно так же, як і в тих вуликах. Раз, два, 3, 4, 5, 6. 6 рамочок я лишив. І тут, виходить, 2 я забрав. І об'єднав сім'ї. І в кожній сім'ї маточку лишив. А весною знову поставлю суцільні перегородки, буду знову маточку вирощувати. Ну, оце так. Тут із такою мішковиною. Ну, один. Зараз. Ще один подивимось. Так. А ну тут. Оце ті, що цією весною я тільки виставив. Ось скільки бджіл, підмор. Тут підмор. Ось скільки його підмор. Ну що, вони не можуть там. Тут я позакривав бокові льоточки. Ну як позакривав? Там щілинки такі, через отвори повітря повинно поступати. А тут то от, воно позамерзало і практично ну, сюди скільки. Якщо трохи відлига, то може трошки проникає туди. Синички вон, стучать сюди, дірочки собі роблять. Тоді повітря поступає, а так ось. От повітря не поступає, то поступає тільки от через оці для вентиляції тут щілини, якщо видно. Там і оце я ще додатково тут попросверлював з цієї сторони, з цієї сторони. Ну по всьому. Тобто вентиляція йде практично через верх.
Ну оце так, десь вони там внизу, спереду. Ось така зимівля. Ну, можна ще подивитись ці на українську рамку. Зараз подивимось, як тут зимують. Ось вулик відкриємо. Тут на українську рамку. Тут така сама зимівля. Так само там підмор внизу. Шумлять, ось я чую. Те ж саме по 2 сім'ї в мене через суцільну перегородку. Тут 2 холстинки лежить. Раз, два, три. Теж одна, всього 3 рамочки. Тут там десь вони внизу. Тому меду теж тут достатньо їм. Ну зараз ще якось відкриємо якийсь вулик. А ну цей вулик подивимось. Так. Тут теж багато підмору. Теж підмор є. Ну і теж тут, мабуть, по 3 рамочки. Да. О, раз, два, 3. А ну, меду скільки подивимо. Ну, скільки меду. Тобто повні медові рамки. І десь вони там внизу. Ну, єдине, що тут дуже слабенькі, звісно, дуже слабенькі. Це коли вони наростяться. Ну, але буду об'єднувати, якщо буде там якась сім'я слаба, не зможе там розвинутися. Ну, це таке. Де більше, де менше бджілок. Ну, я розказував, чому так, якщо хто буде запитувати мене, я продаю бджолопакети, а потім ті всі остатки, які бджоли лишаються, то я трушую їх ціле літо на нуклеуси. Нуклеуси підсилювати приходиться і вони, дай Бог, щоб до осені в мене тільки-тільки наростились для того, щоб перезимувати. Тому, ну, така зимівля. Оце в мене таке імпровізоване місце, де зберігаються рамочки, які я лишні поприбирав. Оце зверху тут на українську рамку. Ну, от видно, де скільки меду в цих рамочках. Ну, вони повномедні, практично повномедні. От. І оце лишні з усіх сімей, в основному десь по 2 рамки, так, в середньому. Де одна, де 2, де 3. От, це теж на українську рамку. А тут, внизу даданівські рамочки, 2 ряда. Це теж вони всі повномедні, ну я не буду їх доставати. Отак я це все зробив. Таке, можна сказати, імпровізоване. Значить, в чому суть, щоб роздивитись? Думав, як його зробити так, щоб не стаціонарно десь не... А те приміщення, це веранда в мене тут суха, холодна веранда у хаті. І таке тимчасове, щоб потім можна було розібрати і знову тут літом нічого не було. Тому отак табурет на табурет на табурет. А тут зробив такі 40 на 40 бруски. Вони десь 2,20 довжиною. От тут брусок і з тої сторони брусок. І я ці 2 бруски по 2 шурупи теж такими брусочками скріпив. От, скріпив так, щоб по ширині поміщалась туди даданівська рамка. І отак зробив. І з цієї сторони так само. Ось стоять стульчики. Стільчик на стільчик і на кожен стільчик опирається. От. І далі тут посередині, оскільки проліт великий, і практично всі рамки ці повномедні, то маса, нагрузка тут дуже велика. Тому поставив такі підпорки і аж до верху. В 2 ряда в мене помістились даданівські рамки, тому цей верхній ряд я робив під даданівські рамки, то тому отак імпровізовано поперек поставив такі брусочки і туди легко помістились українські рамочки. Ну, це таке може, хто може ламає голову, як зробити. Бистро, швидко, да, дешево і сердито. Оце так. А потім весною я ж все це виставлю знову по вуликам і це все конструкцію розберу. І знову тут буде місце для іншого у мене. Це курочки тут. У мене зимовий петушок такий, ко-ко-ко, да. І курочки пасуться. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.